буде підготовлений відповідний проєкт рішення, і петиція буде розглянута на виконкомі. Ну, але незалежно від того, є петиція чи ні, чи немає петиції, ми все одно роботу проводимо по заміні малогабаритного транспорту на великогабаритний. І, власне, та транспортна схема, яка запрацювала з початку цього року, вона і передбачає значно більшу кількість великих автобусів, які у порівнянні з тими, які були в минулі періоди.